З урахуванням сум страхових внесків, сплачених виходячи з... Щось із цими внесками заплуталася вже. А це все через твій калькулятор. До чого тут він? Ти звичайним користуєшся, а треба пенсійним. Ось дивись. Пенсійний калькулятор дозволяє легко розрахувати страховий стаж та розмір майбутньої пенсії. Все, що потрібно, увійти на портал електронних послуг Пенсійного фонду. Програма підсумує періоди трудової діяльності та страховий стаж, і уже за кілька секунд ви побачите точну суму пенсії разом з розрахунком її складових. Ось так. І без вищої математики обійшлися. Ну, ти думай, хто тут прогресивніший? Користуйтесь сервісом «Пенсійний калькулятор». Ваш час належить вам.